40 країн, 2 роки в морі та робота на 5 кораблях. Черкащанин Віталій Душка подорожує майже безперервно. Взимку обирає Карибський басейн, влітку – Середземне море. Ямайка, Гаїті, Норвегія, пустеля в Дубаї та Індія – це неповний перелік місць, де він вже встиг побувати. Нещодавно повернувся з Непалу. А куди планує вирушити далі, дізнавалася Ольга Хорошко. Колумбія, Панама, Мексика і Ямайка, а Європа скрізь, де є вода. Так Віталій розповідає про місця, де побував. На перший раз я поїхав в Сполучені Штати Америки, це мені було 19 років, там на дуже кльову цікаву конференцію ми поїхали на 3 тижні в Каліфорнію. Було супер, океан, гори, лижі, ліс з червоними деревами старовинними по 4 тисячі років, які там і по 100 метрів висотою. На справжнього мандрівника хлопця перетворила робота. Я почав працювати на круїзних лайнерах. Це мені було 23 роки. Десь з перервами років 5 я працював. Загалом провів 2 роки у морі чистого часу. Віталієва подруга розповідає, хлопець живе подорожами. Ділиться з нею спогадами про минулі мандрівки і планами на майбутнє. І додає, Віталій надихнув і її почати подорожувати. Мені дуже цікаво з ним спілкуватися. Він настільки неординарний. А завжди, не знаю, кожен день відкриваєш його як, не знаю, нову сторінку книжки. Віталій розповідає, скільки мандрує, а в неприємні ситуації втрапляв двічі. В Америці та в Еміратах у хлопця викрадали речі, техніку, гроші. Та це не відбило бажання мандрувати. Він тричі був на сезонних заробітках у Фінляндії, збирав чорниці та брусниці за полярним колом, а полуниці і малину – на фермі. Каже, робота на свіжому повітрі йому до душі. Далі я їду в Грузію на наступному тижні. З Грузії я лечу в Фінляндію на роботу знову на малиновій фермі попрацювати. Звідти я їду в Італію на фестивальчик, там один дуже, дуже цікавий, автентичний. А потім я думаю заїхати ще в Швейцарію, бо я ще там ніколи не був. Там друг запрошує теж на один фестивальчик і до себе в гості. А потім, не знаю, приїду додому. Анастасія Бабіч, Ольга Хорошко, Тамас Горозія. Новини на Першому.